Австрійська скелеласка Ангела Айтер стала першою жінкою, яка пройшла маршрут складності 9B. Він пролягає через скелі у Вільянуева дель Росаріо, що в Іспанії. Цей маршрут – один із найскладніших у світі. До Ангели його подолали лише дві людини – чеський скелелас Адам Ондра і американець Кріс Шарма. Мене лякало те, що цей маршрут пройшло тільки двоє чоловіків. Для мене це стало викликом. Якщо я зможу колись його подолати, то дізнаюся, на що здатна. 31-річна Ангела готувалася до сходження 2 роки. Її успіх став важливою подією у світі скелелазіння. Не думала, що зробила щось значуще, але побачивши всі ці повідомлення в соціальних мережах, зрозуміла – це чудове досягнення, яке важливе для світової спільноти скелелазів. Ангела Айтер займається скелелазінням з 11 років. За час професійної кар'єри виграла кілька чемпіонатів світу. У вересні 2014 року стала 6-ю жінкою, яка пройшла маршрут складності 9А.